Слов'янські поліцейські виявили авто, що знаходилося в розшуку. За порушення правил дорожнього руху зупинили авто «Мерседес», яким керував 26-річний водій. Перевіряючи документи, з'ясували, що ВІН-код авто не збігається з інформацією в базі даних. Окрім того, реєстраційний документ на транспортний засіб має ознаки підробки. Шрифт суттєво відрізняється. Тож з'ясувалося, що авто в розшуку з грудня минулого року через зникнення з місця ДТП. Водій авто не зміг пояснити цю ситуацію, тож патрульні викликали слідчу оперативну групу Краматорського районного управління поліції.